Привіт! Мене звати Тетяна. Я працюю інженіринг тімлідом в компанії Projector, але в мене такий фронтенд, лідерський бекграунд в цілому взагалі. Я завжди ще паралельно називаю сіньор фронтенд інженер. Хто такий фронтенд-розробник і що входить в його обов'язки? Почнемо з того, що ми говоримо саме про веб, тому що є клієнт-серверна архітектура, вона може бути в різних галузях, але саме в вебі це такий класичний приклад. Тому ми будемо говорити саме про веб, і це якби стандартно зараз рахується, фронтенд-розробник саме веб. Ну і в цьому плані це саме браузер, тобто те, що ми бачимо в браузері, коли ми, якщо просто, якщо ми заходимо на сторінку браузера, там є якась інформація, кнопочка, як вони розміщені, як вони поводяться, це, власне, і є обов'язок і задача фронтенд-розробника. Звичайно, вона доволі різностороння, бо треба розуміти трошки і дизайн, але і дуже багато також розуміти різної логіки, побудови систем, архітектури і системи, і тому це таке, якби, дуже різностороння професія, насправді. А які плюси і мінуси роботи фронтенд-девелопера? Одним з таких яскравих плюсів є те, що в фронтенд доволі легко входити, вважається, що це нескладна галузь, щоб починати, її легко вивчати і доволі легко вловлювати, є багато мов програмування, які набагато складніше вчити і починати вчити. Але разом з тим, мінуси – це буде, мабуть, те, що це така галузь, яка дуже різностороння, як я вже говорила, вона включає дуже багато всього, тобто потрібно вміти працювати і з інструментами, з дизайном, розуміти, що треба буде працювати з дизайном, але також разом з тим це і програмування, тобто потрібно вміти працювати там з кодом і вміти писати гарний код, як це використовувати кращі практики коду, тобто це така дуже різностороння професія, крім того, вона дуже активно розвивається. Тобто кожного місяця виходить якийсь новий інструмент, якась нова бібліотека, щось, якийсь міняється способи, як ми пишемо правильно фронтенд, тому це постійний такий розвиток, він ніколи не стоїть на місці. А які кар'єрні перспективи? Скільки заробляє фронтенд-розробник та куди може вирости? Взагалі фронтенд-розробник, як і будь-який розробник, ну, тобто, це, звичайно, що залежить від вашого рівня, який у вас рівень, але також дуже сильно залежить від компанії, яку ви обираєте, яка буде вашим роботодавцем. Загалом я так трошки переглянула статистику на дому, і, ну, якщо це трейній рівень, тобто без комерційного досвіду, тільки початківець, то це буде до 500 доларів, джуніор, середня зарплата там 1000 доларів. Ну, і там такий сильний мідл – це 2-3 тисячі доларів можна рости. Звичайно, що рости розробник може в різні, там, до якихось систем-архітекторів, а також і в менеджмент може йти. Тобто, в принципі, фронтенд-розробник, як і будь-який розробник, може рухатись дуже багато різних напрямків в цілому. А тепер про hard skills. Що потрібно знати та вчити? Тут, звичайно, треба згадати HTML, CSS і JavaScript. Це три китини, які, в принципі, і тримається фронтенд. Що можна сказати? Єдине, що варто їх вчити всіх разом в сумі, тому що в сукупності саме вони дають можливість, от, як це, усвідомити, як робити правильний, гарний, красивий фронтенд, а не там фокусуватись спочатку на чомусь одному, а потім на чомусь іншому, підучити там потім, щось відкласти на потім. Тобто краще їх вчити всіх в сукупності. Порадь курси для старту фронтенд. Тут я скажу, що, звичайно, що курсів буває дуже різних, багато. Зараз це така доволі популярна культура, в принципі, вчитись. Я і сама, насправді, веду курс Frontend Beginning в Projector. Але єдине, що хочу сказати, тут немає якогось там, от тільки ці курси гарні, оці курси погані, але тут важливо вибирати ті курси, які мають ментора, тобто куратора, людинку, яка буде з вами працювати. Тому що ну, це не просто повинно бути відео, де ви такі сіли і дивитесь відео, там, заїдаєте круасанчиком і таке все, я навчилась. Тобто в цілому це дає якийсь багаж знань, але це не дає самого навчання. Тому що як тільки ви починаєте робити практику, робити помилки і на них вчитись, саме це, власне, і дає вам цей розвиток, буст і таке відчуття того, що ви щось вмієте і щось навчились. Тому, власне, якщо це курси, то це краще, щоб це були курси з людиною, яка буде вам розказувати, вказувати на помилки і допомагати їх виправляти. А чи радиш проходити сертифікації та які є курси для досвідчених фронтенд-розробників? Якщо бути відвертим, я, якщо чесно, не знаю, чи є взагалі якісь там прям такі сертифікації, тобто фронтенд-розробка, це не якийсь там така галузь, як прям, знаєте, не знаю, в менеджменті є якийсь MBA, що це прямо там сертифікат. Тобто я таких сертифікатів не знаю,
І навіть якщо вони появляються, то я сумніваюся, що вони там дають якусь конкурентну перевагу на ринку. Тобто це скоріше як для самого себе підвищити свою кваліфікацію і розуміти, що ти там навчився чогось більшого. І чогось такого прямо особливого я тут не можу сказати. Є такий міф, що HTML, CSS і в цілому веб-розробка – це не програмування і не зовсім програмування. Я там бачила дуже багато різних холіворів, тредів, де там різні сторони доказують свої позиції. Насправді, якщо формально, то справді HTML, CSS – це не підпадають під мову програмування, вони не можуть бути за визначенням формальними мовами програмування. Але тим не менше, щоб писати якісний, красивий код і HTML, CSS код, насправді потрібно бути хорошим програмістом, тому що потрібно розуміти принципи програмування, потрібно розуміти залежності компонентів, розуміти, що таке компоненти, що таке оці відокремлені частини коду, розуміти там якісь переносити типу ролі, функції, класів, які є в нас в програмуванні, на те, що ми пишемо в HTML, розбирати їх і розбирати цей код свій, власне, знаходити ці залежності, знаходити, що можна перевикористати, а що треба розділити, як це декамплінг системи, то, власне, це насправді вимагає дуже таких великих, глибоких знань саме програмування, і тому можна сказати, що навіть інколи буває складніше, ніж програмування. А чи бачиш ти загрозу для фронтендерів-верстальників у візуальних конструкторів сайтів типу Wix, Weblium? Та ні, я насправді навпаки дуже радію, коли такі інструменти з'являються, бо це нові можливості. І це насправді нові можливості для багатьох різних людей. Тобто є можливість там дизайнерам, їм цікаво, це новий інструмент для них попрацювати там, оживити свій дизайн одразу. І разом з тим це відкриває трошки більше можливостей для розробників, тому що розробники починають більше займатися уже там якимись складними системами, складною логікою і от такими речами. Тому абсолютно ні. А що думаєш про ChatGPT? Чи замінить штучний інтелект розробників? Це дуже така гаряча тема, гарячий топік зараз. ChatGPT – це дуже класна штука. Звичайно, що він дуже прикольний, з ним дуже прикольно гратись. Взагалі, штучний інтелект, насправді, він доволі давно існує. Тобто, це не якесь там прям відкриття 2022 року. Я, насправді, абсолютно впевнена, що щось поміняється. Світ, в принципі, міняється, і галузь розробки, вона теж дуже часто міняється. Там, ми 20 років тому теж не знали, що ми будемо ходити з комп'ютерами в кишенях по вулиці і гуляти. Але тим не менше, якби це навіть плюс, тому що завжди розвиток – це добре. Точно щось поміняється, але вид зміниться, скоріше за все. Можливо, появляться якісь нові галузі, але це не відкине взагалі там потребу розробників точно. А як зміниться фронтенд через 5 років? Які тренди прогнозують? По-перше, зараз появляється багато фреймворків, фронтенд-фреймворків. Між ними є невеличка конкуренція, але в цілому ми маємо лідера. React – це такий там негласний лідер. І насправді зараз, якщо дивитись на ринок, то більшість все-таки компаній вони вимагають знання React. Але я думаю, що якраз навпаки за 5 років оця конкурентність вона виросте і вона, вирівняється, і вона буде якось там драйвити цей ринок теж. А ще також є такий тренд зараз переходити на сервер, тобто якщо історично ще не знаю, там років 7-10 тому відкрили всі фронтенд, що можна робити джаваскриптові, single-page аплікейшени, переносити якусь логіку на клієнт в браузер. І це таке було вау, прикольно, single-page аплікейшени. Але теж з часом зрозуміли, що насправді операції з домом і в браузері – це доволі дорогі операції, це не все так швидко і просто, і класно. І чому б не рендерити HTML на сервері, як завжди. Де це було? І зараз є така історія, що переходять, я зараз говорю про фреймворки типу Next.js, RemixRun, вони переходять на таку статичну генерацію HTML, там ми наче пишемо на тому самому фреймворку React, але сервер генерує цей HTML. І в цілому в React навіть самі ті серверні компоненти, вони їх в активній, вони зараз розробці, тому я думаю, що щось така комбінація сервера і фронтенда буде в трендах найближчим часом точно. А загалом, як проходить твій день? Чим ти займаєшся?
Ну, зараз я, в мене трошки і менеджерська роль, але в цілому, ну, завжди ранок починається з планування. Тобто, перше, це я собі сама вирішую, який в мене фокус на сьогодні і який фокус буде в команди на сьогодні. Потім ми всі збираємося на дейлі сінку з командою також, вирішуємо, в кого який фокус буде, власне. Одним з важливих моментів обов'язково повинен бути якийсь там піар-рев'ю, тобто якийсь код-рев'ю, і розблочити команду, яка від мене залежить. Інколи вони самі мене просять, інколи я розумію, що десь мені потрібно, варто втрутитись. Ну, а потім вже, звичайно, це якби звичайна робота, як це, business as usual, де я роблю якісь свої задачки з борди, які є. Назви топ-3 софт-скіли, якими має володіти розробник. Перш за все, це терплячість, щоб вам не хотілося викидувати комп'ютер кудись і розбивати його. Разом з цим, разом пов'язана також стресостійкість, тому що дуже багато буде такого, що щось не виходить, треба якось менеджити в собі оцю емоції. Це все фікситься насправді селф-менеджментом. Тобто селф-менеджмент, він така важлива складова, розуміти і розкладати, і менеджити свій час, свої можливості, передавати якісь свої очікування теж іншим людям, які від вас залежать, це дуже важливо. А яку книгу порадиш прочитати фронтенд-розробникам і чому? Взагалі художню літературу, щоб краще розвиватися. Ну, якщо серйозно, то є така цікава книжечка «Eloquent JavaScript» Марейн Хавербеке. Це доволі цікава книжка в тому плані, що вона в цілому для початківців, тобто вона навчає прямо там програмуванню просто в принципі, але на прикладах JavaScript, і це доволі цікава книжка. Також JavaScript The Good Parts від Дугласа Крофорта, це якби батько JavaScript, тому звичайно, що там є чого почерпнути для себе. Про хардскілам HTML CSS якоїсь такої конкретної книжки не можу порадити, але тут такий цікавий нюанс, тому що зараз в принципі онлайн дуже багато доступно ресурсів і практично, ну, помилитись в них неможливо, тобто всі вони мають там свої якісь переваги, і, ну, звичайно, що якісь недоліки теж, тому тут складно вибрати. А що побажаєш новачкам, які тільки починають свій шлях у фронтенд? Побажаю наснаги, не здаватись і не розчаровуватись, вірити, що все вийде. А також, я думаю, що дуже корисно знайти собі якесь спортивне хобі, тому що коли ви плануєте пересісти за комп'ютер і робота за столом цілий день, це обов'язково треба якусь і фізичну нагрузку.